Я ніколи над цим не замислювалась, але фраза, яку я постійно повторюю і собі, і своїм друзям, що не буває безвихідних ситуацій, що Бог дає нам стільки випробувань, скільки ми можемо витримати. Тому будь-яку проблему можна вирішити, поки ми живі. Якщо ти чогось не бачиш, то і не потрібно з цим справлятись. Я не шукаю спеціально, де про мене хто пише хейт. А в особисті повідомлення це, мабуть, дивно, але мені ніхто не пише нічого поганого, тільки хороші повідомлення. Ну, якось так. Один епізод знімається 7 днів. Тобто ви уявляєте, яка кількість годин від знятого матеріалу виходить. Фізично неможливо все показати в одному епізоді. Але стосовно 9-го тижня, мені було прикро, що не показали, що я дійсно розкрилась і показала свої інші сторони, окрім того, що я, звичайно, ви розумієте. Але це теж така моя егоїстична позиція, адже окрім мене на проєкті є ще інші дівчата, які ходять на побачення, і я там не одна. Але все одно, ну, шкода, що багато чого не показали. Можливо, зроблять потім якесь шоу про шоу. Мені дуже сподобалось на проєкті, і зараз, обертаючись назад, я розумію, що я б залюбки пройшла через все це знову, тому що це було неймовірно. Я ніби повернулася в дитинство, в дитячий табір, як ми жили в наших будинках. Це було дуже-дуже класно. Але я не про що не жалкую, тому що я пішла вчасно. Я на момент 9-го тижня вже розуміла, що Алекс мене не обере, що я не дівчина його мрії. Тому я розуміла на церемонії, що, скоріш за все, я поїду додому, що прийшов мій час. Тому морально я була до цього готова. І коли я сіла в машину, в мене були такі дивні емоції, тому що, з одного боку, я була дуже рада, що я потраплю нарешті додому, тому що я дуже сумувала за домом, дуже сумувала за своїми друзями. А з іншого боку, мені було дуже сумно, що все скінчилось, і я не побачу дівчат, більше не буду цієї атмосфери нашого будинку, цієї команди «Холостяк». Тому, ну, дуже змішані були почуття.